acqua. Siamo fuori tempo. Технічний нокаут прямого Матвія Валіула, синій кут. Викликається Гірович Волощук. За ними почнуться поєдинки серед чоловіків. Марченко, бой! Готується 2000-2001. Гілюта Батвенко. За ними Пономаренко Плює. За ними Айрік Демчук. За ними Федак Куріняк. Аллаха Щелкунов. Увага, в червоному куті Гірович, вже добре. Цей Волощук, вже добре. Фінал. Перший раунд. Готується Гілюта Бовденко, Пономаренко Плюєв. Пономаренко Плюєв, будь ласка, готуйтесь. Стоп! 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 Сто
Го! Максим, не брися! Іди не брися! Зараз вкладу і вкладу голову я знизу, а другу я знизу! Го! У цьому бої перемогу отримав спортсмен у червоному буті. Георгійович, готові. Запрошується пара Юліна Харків, Повтенко Харків. Готується пара Пономаренко Дніпро, Юліїв Дніпро. Юніори 2000-2001 рік народження.